просто зараз з нами у студії колишня журналістка ТВА Юлія Банкова. Скажи, будь ласка, ти відчула погіршення ситуації з правами журналістів за останній час в Україні? Останній час скільки, ти маєш на увазі? Останній рік. За останні 3 роки я двічі звільнялася, і двічі це було через цензуру. Тому я вважаю, що так, останнім часом у нас все якось дуже, дуже туго. Які права зараз порушуються найчастіше? Ти от кажеш, цензура, що можливо ще? Ну, цензура у нас така доволі специфічна в Україні. Немає якихось таких, мене сьогодні там російські журналісти запитували, в чому це проявляється. Чи це якийсь фізичний тиск, там прямий грубий тиск на журналістів, чи це якось в іншому проявляється. Це проявляється в іншому. На щастя, це не грубий тиск, але це не менш поганий тиск, який, ну, тобто, на телеканалі або там в газеті якісь, до тебе просто підходить редактор і каже, от, це краще не писати, туди ми не поїдемо, бо немає ресурсу, це ми так не будемо висвітлювати, а це давай краще так, а ця особа не дуже медійна, скажімо так, візьмемо якусь іншу. Є якісь там на державному телебаченні якісь вказівки від державних органів влади. Тобто це все проявляється так, і як наслідок ми бачимо якусь критичну інформацію лише в інтернеті, на кількох інтернет-ресурсах, які, на щастя, що поки що ми маємо до інтернету, ще рука ця цензури не настільки глибоко туди опустилася. А все інше – це така собі суха інформація, розважальні якісь шоу, розважальна інформація. І приблизно так виглядає інформаційний простір. І це дуже погано, тому що місце для критичних матеріалів тільки от і лишається в інтернеті. Як ти оцінюєш реакцію журналістського середовища на інцидент 18-го і після того? Це було достатньо різко, на твою думку? Не зовсім зрозуміло, чи різко... Достатньо адекватна була реакція. Журналістів саме. Ну, я думаю, що це той один з тих випадків, ну, наскільки я бачу, коли ми солідаризувалися трохи. Як перший випадок такий радісний для мене був, коли протестували проти кримінальної відповідальності за наклеп. Тоді всі там основні видання з білими шпальтами виходили, телеканали там спускали рядок темний, який, здається. Словом, це був перший випадок. І я вважаю, що зараз теж доволі багато журналістів, які не є дуже активними на акціях різних, там стоп цензури, зокрема, руху, вони вийшли, якимось чином виказали свою позицію. Зокрема, ті 10, які долучилися, там повернулися спинами, це не були журналісти, які постійно проти чогось протестують. Вони працюють в інформагентствах, на телеканалах, але вони просто виконують свою роботу. І вони зрозуміли, що щось із цим не так, і висловили свою позицію. Плюс ті, хто вчора прийшов на акцію під Кабінет міністрів України, можливо, більше, мені здалося, що більше людей знімали це, фотографували, писали про це. Але я думаю, що це якраз той випадок, коли можна вважати і їх учасниками цієї акції. Коли, ну, зачепили щось таке в нас глибоко, ну, просто це вже якась межа, яку не можна було переходити, але яку вже перейшли. І там є люди, які кажуть, от, що ви страйкуєте, протестуєте, журналіст повинен просто тихо робити свою роботу і боротися методами, які йому доступні. Я зараз особисто не маю можливості якимись там інформацією боротися тим, з чим журналіст може, боротися з несправедливістю якоюсь, тому що мені обрізали вже все. Я там звільнилася з телеканалу ТВА через це, і зараз я такий вільний собі журналіст, вільно в повітрі літаю. Тому це для мене межа, і я можу свій протест висловити тільки так, тільки таким чином. Тому я особисто вважаю, що достатньо багато журналістів, могло бути, звісно, і більше, тому що ситуація просто немислима, в голові не вкладається. Але, ну, маємо те, що маємо, і добре, що хоч стільки, що люди розуміють. А ми маємо слухача. Доброго вечора. Здравствуйте. Добрый вечер. Это Данилов Алексей Петрович из Донецка. Я хочу добавить вот что для объективности, чтобы депутаты Тимчасовой следственной комиссии, а также работники милиции, выясняя, почему побили журналистку Ольгу Снесарчук и других, выяснили глубинные причины этого. А глубинные причины, по моему мнению, кроются в том, что журналисты необъективно, хитро-выборочно подают информацию, работают и вовсе не на интересы Украины, а работают на интересы ЦРУ США, кстати, Пятый канал. Спасибо. Ага, ось так, таку саму приблизну думку висловила депутат від партії регіонів Інна Богословська, взагалі звинувативши журналістку П'ятого каналу у тому, що вона фашистка. Цей
в Фейсбуці Ольги Снісарчук. Зізнаюся, на цьому етапі політичного розвитку країни мені навряд чи було б жалісно, навіть якби в депутатів метали лімонками. Тому на це треба зважати, коли ви будете розслідувати питання щодо нібито журналіста, який був на акції без бейджика, який не має жодних тілісних ушкоджень і який має у Фейсбуці запис аналогічно фашистським закликам свободи. Я намагаюся вже який день пригадати цей фашистський якийсь допис Олі Снісарчук у Фейсбуці і не можу його пригадати. Що це за такий допис був? Можна просто українською щось написала. Постійно, причому пишу українською, та є в неї такий ганш. Що зробиш? Але я знаю Олю доволі давно, і я знаю Олю як одну з найспокійніших, найадекватніших, найоб'єктивніших журналістів, яка ніколи в житті ніякі там провокації, ніщо таке не лаяла. Але чогось на Олю завжди сипляться якісь такі от конфліктні люди. І зараз вона попала під оці ноги і кулаки цих людей. І зовсім, я вважаю, це не та людина, яка могла би. Є різні журналісти. Є журналісти, які люблять провокативно якось працювати. Є такий специфічний така діяльність деяких в когось із нас. От. Але Оля абсолютно не та людина. Це спокійний журналіст, яка пише, знімає і завжди дуже об'єктивно і стримано. Про бейджик пані Богословська казала. Теж хочу сказати, що в жодному законі в нас не записано, що журналісту повинен висіти якийсь бейджик. Давайте, що одягнемо нас. Була така ідея, я зараз думаю, можливо, це було би правильно і треба було це робити, хоча тому, що небезпека нам всім загрожує неабияка, вдягати на нас якісь яскраві жилетки з великими буквами журналіст. Просто журналіст писати. Угу. Про який бейджик ми говоримо? Ми ніколи, ніхто, ніякі закони зобов'язує журналіста носити цей бейджик на собі будь-де, де він виконує свої службові обов'язки. Тут про це взагалі не йдеться. Так само, як і там закиди про необ'єктивність якусь. Оля абсолютно не той журналіст, до якого можна це застосовувати. Тут в мене не буду виправдовувати, що щось говорити, просто це абсолютно не за адресою звинувачення. Ну і знов таки, хіба можна бити людей, наприклад, за те, та, що вони необ'єктивні? Про що ми взагалі говоримо? Давайте ще поговоримо про рівень, там, про колір синців, які на ній є, або там, не знаю, кількість крові, яка з неї витекла. Є відео, на якому людину просто валять на землю, б'ють і все. І це журналіст. Про що ми можемо? І поряд стоїть міліція, яка ніяк на це не реагує. Тут немає про що говорити. Є два факти, які просто треба розслідувати і треба карати за це. Якраз у сьогоднішній заяві репортерів без кордону якраз йдеться, що фізичні напади на журналістів майже завжди залишаються безкарними в Україні, і ця безкарність стимулює загрозливе зростання насильства відносно журналістів. А ми маємо ще одного слухача. Доброго вечора. Доброго вечора. Андрій, Київ. Я підтримую думку, що журналістам треба активізувати свої акції на підтримку, на захист прав журналістів, провадити журналістську і професійну діяльність. А також хочу сказати тим переляканим людям із Донецька, які дуже бояться впливу ЦРУ на політику України, хай вони подивляться, що витворяє Росія в українському інформаційному просторі. І хай вони зрозуміють нарешті, що їх просто зомбує Росія через ці засоби масової інформації, які відкрито діють в Україні і ведуть ведуть справжню антиукраїнську політику. Дуже дякуємо вам. Отак от обмінялись наші слухачі взаємними порадами. Юля, скажи, будь ласка, ти віриш в те, що за побиття журналістів 18 травня вони їх покарають? Я не впевнена насправді, тому що там ситуація дуже складна, оскільки в цього Вадима Тітушка, у нього вже, як ми знаємо, є умовна судимість, і ще раз його умовно його не засудить умовно. Тобто лишається два: або з ним взагалі нічого не роблять, або його вже саджають. От і звісно, що вигідніше було б йому дати умовно, і всі би ця би історія так розплеся, все було б нормально. А тут такі дві крайнощі, які, якщо нічого з ним не зроблять, то буде дуже сильний протест, я сподіваюся, суспільства. Якщо його посадять, то це буде таке страх, можливо, на людей таких подібних, як це зупинить трохи тих, хто пропагує цю вседозволеність. Але в мене немає якихось оптимістичних передбачень стосовно цього. Я трохи прикро, напевно, справу
Лазебниками трохи не догледіли, можливо, журналісти, і там не порушена ця справа за 171 статтею. Зараз, коли ми натисли на там в ту ж суботу, ми зразу пішли, тому що проти Олі. У справі Олі і Влади Соделя вони теж порушували спочатку справу за 125 статтею, це звичайна хуліганка. Але після того, як журналісти прийшли під МВС, потім прийшли під головне управління міліції в Києві, ми там стояли щось до 9-ї, до 10-ї, можливо, вечора, і вночі, ну, пізніше вже дізналися, що перекваліфікували статтю. Був вплив там і від політиків, і від журналістів, і зараз все-таки 171-ша. От, Віталіка трохи вийшла інша ситуація, і дуже шкода, можливо, не солідаризувалися так журналісти, як потрібно. Можливо, якби ми трохи більше натисли, ну, тепер будемо вже якось триматися на контролі. І от Оліну справу дуже важливо дотиснути і тримати її, от саме щоб журналісти далі там протестували, вимагали зустрічей, все це якось так висвітлювали якомога активніше. Це українців дуже багато, українці чули про тему TVI. Як ти ставишся взагалі до того, що відбулося з каналом? І яка, можливо, ситуація взагалі зараз, які останні новини? Якщо чесно, ну, я ставлю, звичайно, це для мене там кілька останніх років був дуже, дуже рідний телеканал. Я віддавала купу свого вільного часу, і це були і друзі, і все своє життя, якби я віддавала туди. Це була дуже комфортна атмосфера, дуже хороші люди. І, звичайно, мені боляче, прикро, що сталося. Але я вважаю, що ми зробили правильне, ухвалили правильне рішення всім колективом. Ну, не всім, частиною, там 35 людей звільнилися. От, що відбувається зараз, телеканалом мене не цікавить, якщо чесно. Я хочу рухатися далі, хочу з моїми колегами робити щось нове, дізнаватися щось нове, прогресувати якимось чином і заповнювати ту нішу, яка в Україні не заповнена. Нехай буде, що буде, буде там вдосконалюватись, покращуватись, нехай, я буду цьому тільки рада. От зараз мене абсолютно не цікавить, хто туди приходить, хто там працює. Я, ну, це дуже виснажує, ми дуже занадто багато про це говорили, занадто багато нам про це говорять, мене про це запитують, це страшенно втомлює, повірте. І ми зіткнулися всі з такою якоюсь несправедливістю і з такою кількістю бруду, з яким я особисто ніколи в житті не стикалася. Це все було дуже важко. Зараз канал розвивається, не розвивається. Хтось каже, що розвивається, хтось каже, що ні. Ми розвиваємося паралельно з телеканалом. Є ідеї, ми всі будемо працювати далі. І тому таки, все буде добре, а те, що залишилось позаду, нехай буде позаду. Що з твоїм проєктом? Ми зараз шукаємо насправді на спільний проект громадянської мережі «Опора», де ми з Андрієм Савчуком є співавторами. Ми насправді авторські права у нас. Ми шукаємо зараз можливості продовжити цей проект, можливо, на якійсь іншій платформі. Ось сподіваюся, дуже скоро ми повернемося до глядачів, тому що інформації на тему парламентаризму і всього, що відбувається, її дуже багато, і ми вже готові її розповідати. Сподіваюся, що вже найближчим часом вона не з'явиться. Ми запитали наших підписників в соціальній мережі ВКонтакті, чого найбільше бракує для того, щоб журналісти українські були захищені. Більше половини сказали, що бракує підтримки суспільства, ще 27% сказали, що професійної солідарності, на твою думку. І професійної солідарності бракує, а про суспільство, я взагалі вважаю, що роль журналістики в українському суспільстві недооцінена. Ніхто не розуміє, наскільки важливо, щоб в країні були вільні журналісти, які би розповідали збалансовану, коректну, якусь інформацію, яка би була корисна суспільству. Ніхто не знає, як воно жити взагалі знають, напевно, дуже багато людей, як жити в замкненому суспільстві, де тобі ніхто ні про що не говорить, але, ну, люди, напевно, не відчули наче ще, як живеться з свободою слова в країні. Тому я вважаю, що цієї підтримки суспільства в нас взагалі ніякої немає. Люди не розуміють, наскільки важливо, щоб журналісти мали право висловлюватися вільно, без всякої цензури. Тому це дуже велика проблема, і передусім, як ми з чимось боремося, я завжди кажу і вважаю, що потрібно йти до людей і пояснювати їм, чому ми важливі, чому нам важлива їхня підтримка.